Напередок денний чергового засідання виконавчого комітету було винесено 22 проєкти рішення та два додаткових. Розпочали розгляд саме з них. Питання про списання основних засобів ДЮСШ «Олімп» озвучила новопризначена керівник управління освіти Валентина Зборівська. У нас проводяться роботи із легкоатлетичним манежем. Там є проект. Легкоатлетичний манеж, він стоїть в ряду із ще одною будівлею. Прибудова ця виконана між двома стінами, між легкоатлетичним манежем і між елінгом, ну там, де лодки вони складають. Виконали її самочинно, я так вже говорила, немає фундаменту. Побудована вона із різної цегли, червоної, білої, і вкрита вона плитами перекриття. Якщо зайти всередину, то треба швидко виходити, тому що тріщини по всіх стінах, вона просідає, стіни роз'їжджаються в сторони, і з дня на день ті плити ляжуть всередину. Відповідно до проєкту, по якому виконуються роботи з манежем, ця стіна, до якої виконана ця прибудова, повинна бути утеплена. І якщо не розібрати зараз цю прибудову, утеплити ми її не зможемо. Тому я вас прошу, у проект входять вартість робіт по розбиранню цього сараю, інакше його не назву. І всі ці цегла, плити перекриття будуть складені і поставлені на бухгалтерський облік. Тож члени виконкому одноголосно дали дозвіл на розбирання цієї незаконної прибудови. Також після певних обговорень затвердили і інвестиційну програму для КП «Сміла теплокомуненерго». Одноголосно підтримали рішення про нагородження відзнакою Всеукраїнського об'єднання «Країна» медаллю за відвагу Миколу Липового. За високий рівень патріотизму, мужність, відданість військовій присязі, особливий вагомий внесок у зміцнення обороноздатності країни, стійкість та мужність проявлені під час захисту кордонів України у зоні проведення АТО і ООС, пропонується нагородити відзнакою Всеукраїнське об'єднання «Країна» медаллю за відвагу, ось вона є присутня, та премію у розмірі 2000 гривень Липового Миколу Володимировича. Коротка довідка про нього, яку я виписав з воєнкомату. Значить, він нагороджений медаллю захисника вітчизни, підписаний президентом України, указом президента України від 8.05.2015. Значить, приступив до служби 29.08.2014. Під Іловайськом під час виходу колони з оточення був тяжко поранений, в результаті чого має другу групу інвалідності. Члени виконкому також своїм рішенням затвердили порядок видачі будівельного паспорта забудови земельної ділянки у місті Сміла, погодили місця розташування групи тимчасових споруд. Серед них було й погодження ще одного торгівельного павільйона, що розташується на набережній. Тож члени виконкому принагідно поцікавилися перспективами цієї зони відпочинку, адже вона стала фіналістом міжнародного конкурсу «Європейська винагорода 2019». Ризика такої програми тому немає. Чому? Тому що тут є ризик виграти, скажімо так. Якщо ми... Оце ти за куртину. Я скажу так, програти ми не можемо, тому що ми вже фіналісти, ми вже всього на переможці. А вдруг виграти? Так, 5 об'єктів в Україні, 3 міста, одне з них Сміла. Ми вже переможемо. Це, напевно, за останній час перший такий випадок, коли виходимо на такий рівень. І це перший крок, коли ми можемо, вже знаємо, в принципі, як це робити. Це завдячуючи дійсно Ігорю Самойленку. Це його ініціатива була, він розробляв, подавав на цей конкурс. Але міський голова фінансував. Якщо да, якщо ми я хотів би, щоб ви додавали. Якщо ми зробимо перший крок, то в нас є надія на тому, що багато проєктів можна реалізовувати і компенсувати цю. У процесі роботи над питаннями, підготованими управлінням архітектури, виникло запитання і щодо трикутних зелених рекламних стендів, що з'явились по всьому місту. На папері вони були красиві, дійсно. Я хочу зрозуміти, чого у нас, коли на папері робиться красиво, а потім у нас все робиться не так. Олексій Петрович, ну я не можу вам сказати, це якби людський фактор, ви самі говорили, що на папері подають красиво, а по факту роблять трошки не те, що декларують. Давайте контролювати це. Да, значить, і з цим суб'єктом ФОП Шолєшко провелася робота. Роз'яснення, значить, дано якби такий лист, що якщо не приведуть відповідність тих намірів, які вони подавали на виконавчий комітет,
Просто-напросто дозвола будуть не продовження, анульовані, рішення скасоване, і це все закінчиться. Правильно. І демонтаж відповідних об'єктів, все буде. На розгляд членів виконкому вчергово винесли питання про організацію конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків. Виявляється, після ліквідації КЖВП «Наш дім» багато будинків залишилося без обслуговування. Смілі лишилось 55 будинків, які не входять ні в одне ОСББ, не хочуть їх створювати. А там же рушується. Так, може, які 15 разів організовано? Попередній конкурс не відбувся, тому що за 5 днів після проведення конкурсу не затвердили перемогу. Коли було проаналізовано, що залишається в нас, тоді було 100 будинків, тоді було організовано конкурсом. За результатами подав лише один претендент на участь у цьому конкурсі – Швець і його працівники. Після того, як був проведений конкурс, виконавчий комітет не погодив укладання договору із цією компанією. І через це договір не уклалося, Швець роз'їхав зі своїми людьми по Україні на заробітки. Ми залишилися, зараз у нас 50 будинків. Ну, саме страшне для нас – це те, що у нас гуртожитки. А гуртожитки – це майно комунальної власності. І ми з вами несемо повну відповідальність і за дахи, і за освітлення. Вода там не підключена у гуртожитках офіційно. Вона неофіційно подається і йдуть борги. Нам треба терміново конкурс, терміново юридичну особу, яка зробить ці договори, і на гуртожитках буде проведена оплата за воду і електроенергію. Ось як доповідати. Офіційно не можна її провести, бо з юридичною особою треба заключити договір. Причина, чому ці 50 будинків залишилися без управителя, твердять посадовці, очевидна. Це переважно двоповерхові будиночки старої забудови. Ніхто не хоче з нашим містом працювати. І на тих умовах, тому що залишилися будинки. Ні, не всі вони хочуть. Власні шматки забрали всі. Залишилось те, що не... За призначення конкурсу члени виконкому проголосували. Тож є надія, що все ж будуть переможці, які візьмуть на обслуговування 50 смілянських багатоповерхівок.